Розпочато слідчі дії відносно голови облради Вікторії Москаленко. Добрий день, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Співробітники слідчого управління Державного бюро розслідувань розпочали слідчі дії відносно голови Миколаївської облради Вікторії Москаленко. Сьогодні правоохоронці прийшли до кабінету голови з ухвалою суду щодо обшуку приміщень, вилучення документів та оголошення про підозру. Йдеться про розкрадання бюджетних коштів. Слідчий Микола Федоров зачитав ухвалу. Слідчим суддею Городського районного суду Щербіної СВ 25.11.2019 у справі номер 487-284-74-19 надано дозвіл на проведення обшуку приміщень Миколаївської обласної ради за адресою вулиця Адміральська, 22, вулиця Адміральська, 22, міста Миколаїв, з метою відшукання та вилучення паспорту бюджетної програми розвитку освіти Миколаївської області на 2017-2021 роки, бюджетних запитів розпорядників бюджетних коштів Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації, регіонального закладу Центру фінансового статистичного моніторингу матеріально-технічного та інформаційного забезпечення освітніх закладів Миколаївської обласної ради, що містить пропозиції з відповідним обґрунтуванням обсягу бюджетних коштів, необхідних для фінансування програми розвитку освіти Миколаївської області на 2017-2021 роки. Я не буду присутня, тому що документи, які ви сьогодні оголосили, вони фактично, може, 2% містяться в обласній раді. Так, тому, що... І ви нам їх надасте? Я хочу сказати, так, що ми їх надамо вам і так добровільно. У нас повністю відкритий. Так, добре, я це зрозумів. Мене... Чому ви прийшли в обласну раду? Тому що в мене є ухвала на проведення зазначеної слідчої. А ухвалі зазначено ще? Почекайте, ухвалі зазначено Департамент освіти? В ухвалі зазначені усі приміщення за адресою. Яка це адреса, будь ласка, можете сказати? Адміральська 22. У мене є ухвала на обшук усіх приміщень. Так. За інформацією речника управління СБУ Андрія Середича, підставою для розслідування стала інформація про привласнення посадовцями 15 мільйонів гривень, виділених на електронні підручники. В будівлі Миколаївської обласної ради знаходяться наші кореспонденти, які слідкують за перебігом справи. Детальніше про це дивіться у наступних випусках новин. Одну тисячу гривень штрафу за неявку для надання свідчень сплатить голова обласної ради Вікторія Москаленко. Таке рішення сьогодні ухвалив суддя Заводського районного суду Сергій Щербина. Судове засідання розпочалося о 8:15. Серед присутніх – слідчий другого слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Коблов, секретарка судового засідання Анастасія Єлишева, головуючий суддя у справі Сергій Щербина. Голова обласної ради Вікторія Москаленко до суду не прийшла. Суд ставить на обговорення та з'ясовує вашу думку щодо можливості розгляду даного клопотання у відсутності особи, щодо якої ставиться питання про накладення грошового стягнення. Шановний суд, вважаю за можливе відсутності особи. Дякую. Суд, вислухавши думки учасників судового засідання, керуючись положеннями статті 146 частини 2, відповідно до якої про часте місце розгляду клопотання повідомляється службова особа, яка його винесла, та особа, на яку може бути накладено грошове стягнення, проте їх неприбуття не перешкоджає розгляду питання. Враховуючи інформацію, надану секретарем судового засідання, суд ухвалює провести судовий розгляд у відсутності Москаленко Вікторії Вікторівни. У відповідності до частини 2 статті 66 КПК України, свідок зобов'язаний прибути за викликом до слідчого. Однак свідок Москаленко, будучи викликаний 11.11.2019 року, слідчим для відібрання експериментальних зразків підписів для проведення першознавчої експертизи, не з'явилося без поважних причин 14.11.2019 року 10 години та про причини неприбуття слідчого не повідомило, згідно частини 1 статті 139 КПК України. Враховуючи виконані керуючі статтями 131, 132, 139, 144, 45, 146 КПК України, прошу накласти грошове стягнення у розмірі від 0,25 до 0,5 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб на свідка Москаленко Вікторії Вікторовни 5.05.79 року народження, яка працює головою Миколаївської обласної ради, за адресою міста Миколаїв, вулиця Адміральська, 22,
за невиконання процесуального обов'язку прибути за викликом до слідчого під час досудового розслідування у кримінальному провадженні, передбаченого пунктом 1 частини 2 статті 66 КПК України. Слідчий другого слідчого відділу територіального управління Державного бюро розслідувань Сергій Коблов розповів, що повістку про виклик до слідчого вручив Вікторії Москаленко особисто. Безпосередньо було вручено Москаленко Вікторії Вікторовні дану повістку. Ця повістка вручалась у приміщенні будівлі Миколаївської обласної ради за адресою міста Миколаїв, вулиця Адміральська, 22. І цю повістку є... То ви прийшли за місцем роботи? Я за місцем роботи вручив повістку, безпосередньо неї, вона безпосередньо розписалась за цю повістку. Шановний суд, це затягує досудове розслідування у кримінальному провадженні, необхідно призначати необхідні експертизи в даному кримінальному провадженні, тому неявка свідка затягує досудове розслідування та встановлення істини у кримінальному провадженні. О 9:35 суд оголосив рішення. Згідно зі статтею 138, 139, 144, 146 КПК України, є підставою для накладення грошового стягнення, розмір якого слідчий суддя визначає 0,5 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 1003 гривні 50 копійок. З урахуванням встановлених обставин слідчий суддя вважає клопотання слідчого про накладення грошового стягнення обґрунтованим та таким, що підлягає задоволенню. З головою обласної ради Вікторією Москаленко нашим кореспондентам зв'язатися поки не вдалося. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, Державне бюро розслідувань веде досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом внесення завідомо неправдивої інформації до рішення сесії номер 22. Засідання сесії відбулося 16 травня. Вікторія Москаленко 11 листопада мала надати експериментальний зразок підпису, але до слідчого не з'явилася. Били з самохідної, причепної та реактивної артилерії залпового вогню. На Миколаївщині відбулись підсумкові артилерійські стрільби 57-ї окремої механізованої бригади. Полігон «Широкий лан» учасників підсумкових навчань розділили на батареї. До команди «Вогонь» підготовлені реактивні системи залпового вогню «Град». Перша ракета влучає в ціль. Потрібно точніше, наказує навідник та вносить корективи. Другий снаряд заходить точніше. Дистанція 13 кілометрів, 400 метрів. Я вважаю, що тут тверда четвірка. Щоб не робити таких завищених оцінок, я як командир батареї ставлю тверду четвірку. Я вважаю, це дуже-дуже добре. Самохідна артилерія – наймобільніша. Екіпажі після залпу по противнику мають якнайшвидше змінити місцеположення, щоб уникнути зворотніх обстрілів. Самохідній артилерії ставлять складніші бойові задачі. На навчаннях серед офіцерів більшість – нещодавні випускники Львівської академії сухопутних військ. Віталій з позивним «Катран» – один з них. Прицепна артилерія мені була важча, ніж самохідна артилерія. На даний час досягнув навичок в тій же бригаді, де служив раніше. Просто зараз мені легше служити в тому смислі, що я побачив з солдата, як це, і піднявся до самого офіцера, ну, до офіцера з першого початкового, а молодшого лейтенанта. Екіпажам причепних артилерійських систем поставили задачу засліпити умовного противника. Як це робиться та навіщо, розповідає артилерист Костянтин з позивним «Кастет». Це заборона противнику вести якусь розвідку або завадити йому в подальшому проводити бойові дії. На практиці воно виглядає так, що перед противником на відстані 20-30 метрів, на висоті 10 метрів розгоряється велике плам'я. Тобто після цього противник, всі його прилади і самі засоби його якоїсь комунікації припиняють свою дію. За навчанням спостерігають офіцери управління оперативного командування «Південь» та керівництво 57-ї бригади. Вони виставлятимуть загальну оцінку. Нове покоління, яке прийшло, молодці, добре підготовлені. Головне – є азарт, є бажання. Є можливості всі на сьогодні стати професійним артилеристом. Є першогодки, є хто другий рік служить, є люди з бойовим досвідом в зоні АТО і ООС, є хто готується піти у ці зони. Я задоволений підготовкою, чесно кажу.
До підсумкових стрільб на полігоні артилеристи готувалися майже місяць. Попереду у бригади ще великі тактичні навчання для всіх підрозділів, після чого частина з них відправиться на схід країни. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв. Це всі новини на цей час. Наступний випуск дивіться о 17:00. На все добре.